Це спортивний майданчик середньої загальноосвітньої школи номер 7. Директор закладу Алла Смертюк каже, будувати цей об'єкт розпочали у травні цього року. Додає, закінчили роботу раніше зазначеного терміну. Підготовчі роботи відбулися в кінці травня місяця, а потім вже ті роботи, які були зроблені на сьогоднішній день. Цей спортивний майданчик має розміри 25 на 30 метрів. Він є універсальним. Тут діти будуть займатися футболом, баскетболом. Тут будуть проходити різноманітні змагання, ігри. Мати двох школярів Леса Гуцал пам'ятає, як виглядав цей спортивний майданчик, коли вона була ще школяркою. Обоє дітки мої в одному класі тут вчаться. Сама вчилася з 81 по 91 рік, тут 11 років. А тепер обоє діток. Так вийшло, що вони пішли в один клас. Учениця Дана Напопіль займається художньою гімнастикою. Дівчина каже, приходить на спортивний майданчик, аби робити розминку. Буду бігати, там з предметом займатися. Можна буде вже бігати і пісок не буде попадати в капці. На зведення цього спортивного майданчику з міського бюджету Хмельницького взяли 1,5 мільйона гривень, каже міський голова Олександр Семчишин. Це другий спортивний майданчик, який збудували та відкрили у цьому році в обласному центрі. За словами заступника директора департаменту освіти та науки міської ради Світлани Губай, такі спортивні майданчики повинні бути в кожному навчальному закладі. Наразі у місті Хмельницькому функціонує 22 спортивних майданчика зі штучним покриттям. Звичайно, маємо надію, що у кожному закладі освіти буде облаштовано такий майданчик. Андрій Губенний, Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.